Переможницею четвертого сезону «Танців зірками» стає Наталя Могилевська та Ігор Кузьма. Таким усіх перетанцювала? 10 років, 3 спроби і мінус 25 кілограмів знадобилося Наталі Могилевській, аби стати переможницею «Танців зірками». Усе, що не сходить з уст усієї країни впродовж цілого тижня. Ми запитали особисто в народної артистки і вже в титулованої танцівниці. Наталю, Ігорю, вітаю вас з перемогою у «Танцях з зірками». Ось ти прокинулася, Наталя, зранку в понеділок. Біля ліжка стоїть нагорода. Що ти робила ці дні? Я встала в 9 утра, вигуляла собаку, як обычно, і вечором я тренувалася, вже займалася танцями. Знову? Да. Більше того, у мене всі неділі розписані, либо це спортзал, либо це танці, я не хочу теряти форму. Всі відгуки щодо вашої перемоги розділилися. Хтось задоволений, хтось незадоволений. Всі були хороші. Все были прекрасны, у всех потрясающее количество поклонников. Все очень старались, очень выросли. Мы не знаем, кому эта победа нужнее всего. Возможно, в карьерном пути Нади, а она станет большой звездой, я это точно знаю, я в это верю, я это чувствую. Эта ступенька была бы очень важной, самой ценной. Или же для Алены с Ахтемом, возможно, это будет для ее планов, не знаю, она хочет открыть школу, было бы нужнее всего. Но оказалось так, что, наверное, сегодня, конкретно сегодня, эта победа была нужнее всего мне. А может быть, не мне, а телезрителям, которые сделали так. Ура! Наконец-то! Моя основная победа произошла на первом танго. В принципе, я могла больше не участвовать. Ігорю, як тебе зустріли після перемоги у твоєму рідному місті в Одесі? В тебе танцювальні студії. Діти нарисували плакати, нарисували мене, Наташу. Одна дівчинка навіть переоділася в Катю Кухар, да, і подарила мені цвіток. Спільні танці матимуть продовження? Ти хотів би? Ну, ми обсуждали, вроде би. Зараз, прямо от зараз, два концерти в Одесі. І Ігор одесит, і я пригласила його вийти на сцену рідного міста. І станцювати, тому що, звісно ж, його там просто розорвуть оваціями. Ігорю взагалі дісталася вправна танцюристка, ще й з певним багажем, з колишнім партнером Владом Ямою, який сидів у журі. І тобі, Ігор, діставалося. Страсть між тобою і танцем, я вірю абсолютно. Страсть між вами, поки ні. Для мене вульгарно було це. К сожалению, я сьогодні в глазах Ігоря опять не увидела ні болі, ни разочарования, ни усталости. Ребят, ну для меня это, извините, это немножко рассмеши комика. Я не знаю, как вы станцевали. В ногах как будто бы успевали. Но самбо больше не об этом. Взагалі, не была уражена чоловіча гідність? На самом деле, меня Наташа сразу подготовила. Зрители не любят смены главных героев в любимом сериале. Скорее всего, будет много негативных отзывов. Но ты терпи, потому что я знаю, ты сильный, классный, крутой. Я тебя очень люблю. Тебя полюбят. Просто не сразу. Ты из тех, хто може тренуватися просто зранку до вечора, цілодобово. Ви рахували, скільки годин ви провели у репетиційній залі за два місяці? Встрічались 9-10 утра і уходили 8-9, а іноді 12. 8-9 – це коли хороший був день. Тоді ми уходили 8-9, іноді бувало і до часу працювали. Наталя, ти відмовилася від всього, що могло бути у цей час. Ти не поєднувала танці. Я б не отримала удовольствия. Я в прошлый раз не відмовилась і розривалась між чим-то і чим-то. Я не люблю суету. Я хочу, якщо я їм, я хочу їсти. Якщо я танцюю, я хочу тільки танцювати, а нічого другого. Якщо я люблю, я хочу тільки любити, а не займатися при цьому шоу-бізнесом. Тому я дійсно осознанно освободила себе 3 місяці і насладилась. Вполне. А хто кого більше тренував у залі? Ігор дуже достойно показав себе як настоящий спортсмен. Був спокоєн, собран, здержан і здержував мене. Покажи, як ми танцюємо. І спасибо тебе огромное за это. Но в залі это звери. Поверьте мне. Упрямый. Вообще не сдвинется, ни пяди. Так, встала, пошла работать. Вот такие у нас отношения. Да? Было так или нет? Ну, признавайся. Частично, может быть. Я очень много раз обижалась и просила просить прощения.
Навіть так? А Ігор прощення не просив, хоча моєму асистенту втихаря говорив. Я розумію, що я був неправ. Ну, блін, ну чому-то, ну не можу. Ну я мужик, ну не можу я вот эти вот разводить сентименти. Однажды он приехал с цветами. Я неделю просила прощения, неделю, тому що танцювати з тобою не буду. Ну, взагалі, про непростий характер Наталії є цілі легенди, особливо в залі, особливо, наскільки Наталія вимогла. Ти взагалі не боявся погоджуватися ставати в пару з Наталією? Не знав, наскільки вона така, да. І яка? Сложная. Со сложным давай, характером. Давай, подробнее. Нет, подробнее не буду. И скажи, что тебе мой характер не нравился. Да нет, что, наоборот, нравился. Поэтому я и стал с тобой в пар. А чего мне бояться? Сколько, Наталья, ты перебрала партнеров за кількістю? Я не перебрала партнеров, их просто не могли найти. Вообще, история была такая, что я сказала, чтобы танцевать только с Владом Ямой. Изначально. Но... Если бы ты видела меня в июне месяце, когда Влад начал со мной танцевать, я была на 10 килограмм больше и танцевала приблизительно как Карлсон. Ну, не Карлсон, но ну, это было нелепо. Морской котик, да. Это было нелепо. И ты знаешь, я Влада каждый раз спрашивала, через неделю, Влад, ну что, ты веришь, сейчас у меня получится? И он молчал. Еще через неделю, ну, у меня получится, как ты думаешь, вообще реально к сентябрю вот что-то вот? И он молчал. И вот я не увидела достаточной веры в его глазах. Срочным образом мне стали искать партнера, и так смешно, что пришло 4 Игоря. 3 Игоря, и последний Игорь Кузьменко был тоже Игорь. Дякуємо вам за цю бесіду. І, звичайно, ми вас не можемо відпустити без танцю. На імпровізованому паркеті «Світського життя» переможці танців зірками Наталія Могилевська і Ігор Кузьменко. Чає каяття.